В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Чергові ворожі обстріли, наслідки терору росіян, ситуація на Запорізькій АЕС, а ще життя тварин під обстрілами. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися оперативною інформацією про ситуацію в Нікопольському районі. Під беззупинні звуки сирени у Нікопольському районі пройшли святкові дні 23 та 24 серпня. Майже постійно зберігалась загроза артилерійських чи ракетних обстрілів. За два дні ворог з десяток разів атакував населені пункти, розташовані у прибережній зоні. Сьогодні в день ситуація також була неспокійною, а вночі Нікопольський район ворог накрив вогнем тричі – з градів та важкої артилерії. Під приціл окупантів потрапили Нікополь та Марганецька громада. На щастя, людей не зачепило. Були обстріли граничних районів міста без пошкоджень і постраждалих. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів, допомагаємо нікопольцям. За інформацією районної військової адміністрації, українські захисники дали росіянам гідну відсіч. Саме тому обійшлося без катастрофічних руйнувань та жертв. Це підтверджують і наші партизани. Повідомляється про знищення кількох вогневих позицій противника, техніки та живої сили на березі Енергодара. Ситуація по той бік водосховища залишається складною. Росіяни обстрілюють Нікопольський район з тимчасово окупованих територій Запорізької області, прикриваючись атомною електростанцією. Також не припиняють здійснювати провокації у самому Енергодарі. Сьогодні внаслідок ворожих обстрілів місто залишилося без світла та води. Також росіяни підпалили лісосмугу, аби посіяти паніку серед людей по обидва береги. Напередодні під час засідання Ради безпеки ООН президент України Володимир Зеленський заявив, що місія МАГАТЕ має якнайшвидше взяти під постійний контроль ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, а Росія припинити ядерний шантаж і повністю звільнити АЕС. Російські військові зробили територію найбільшої атомної станції в Європі, Запорізької атомної станції, зоною бойових дій. Це факт. Через збройні провокації Росії, через обстріли, через розміщення на території станції терористів під російським прапором. Зараз уся Європа і усі сусідні регіони перебувають під загрозою радіаційного забруднення. Вони не відмовляють у допомозі нікому, та тепер підтримка потрібна їм самим. На ранчо Біла Підкова Тетяна разом з родиною опікується великою кількістю тварин. До того ж, люди, виїжджаючи з Нікополя, привозять Тетяні і своїх. Вона ж не відмовляє нікому, та через постійні обстріли Нікополя заробітку у ранчо практично немає. Господарі опинилися у скрутному становищі. Прогодувати таку велику кількість тварин дуже важко. Тож тут потребують нашої з вами допомоги. Усі подробиці дивіться далі. Це ранчо Біла Підкова. Його господарка Тетяна Лобода. Поні, віслюки, коні. Нині у господарстві жінки понад два десятки цих красенів. А ще міні-зоопарк зі страусами, лисами, єнотами, свійськими тваринами та птицею. На ранчо можна відпочити, покататися на конях, навчитися вправлятися верхи, погодувати тварин та влаштувати фотосесію. Та через війну усе нині на паузі. Тож заробітку, який господарі вкладають в утримання тварин та придбання кормів, нині немає. Катастрофічно не вистачає грошей, а ще в нас додавалось багато коней нових і йде будівництво конюшні, в яку треба на зиму ставити коней. Тобто в нас зараз ніхто не фінансує. Тож тваринам дуже потрібна допомога. Наприклад, до зими для коней необхідно заготувати сіно, солому, зерно, а це чималі кошти. Оце солома, тут 300 тюків. Наскільки хватить, це важко сказати. Якщо все буде... Ну і сніг, і будуть прильоти, то коні стануть по конюшням. Цього хватить на місяць, мабуть. Ось коли вони стояли в загонах, в конюшні, то вони з'їдали 2-3 тисячі на добу
гривень. Та найбільша проблема ось із цими пухнастими красенями. Лис-фунтик та єнотоподібні собаки, окрім овочів та фруктів, їдять собачий корм та м'ясо, якого потрібно 1,5 кілограми на день. З цими, звісно, дуже складно їх годувати, бо ми збираємо гроші, от закупляємо сіно, солому, зерно, а цим треба постійно закупляти. Тобто, якщо корм можна там закупити на якийсь період, то м'ясо в нас нема такого. Такої кількості холодильників, морозильників. Тобто ми його не закупимо на зиму. До війни міні-зоопарк на день з'їдав близько 300 гривень. З нинішніми цінами ця сума суттєво зросла. Та попри усю складну ситуацію на ранчо, тут не відмовляють нікому. І беруть до себе тварин, яких господарям нікуди діти. Саме так тут з'явились 5 чорних африканських страусів. Коли почалась війна, людина виїхала з Нікополя у відрядження та попросила їх забрати. Їдять вони зерно, траву і їм можна овочі в день 3-4 відра зерна. Прихистили на ранчо і ось цю красуню. Оце от це кобила Леся. Її віддала господарка конюшні, вона поїхала захищати нас, працює в ЗСУ. Вона перевела до нас свою конюшню, 4 коня та поні. У білій підкові дуже хочуть зберегти усіх тварин, тож потребують нашої з вами допомоги. Ви можете купити овочі, гарбуз, кабачки, капусту, картоплю, яблука, грудяну кашу, овес, сіно. Або допомогти фінансово. Реквізити зараз на ваших екранах. Навіть маленька сума – це великий вклад у порятунок життів тварин. В перші дні прильоту дуже сильно вони стресували. Кілька днів навіть відмовлялися їсти, пити. Але все добре. Ось ця кобилка народила ось яку гарненьку дівчинку. Юлія Кочет, Євген Педашенко, Денис Єлисавенко. Про Нікополь. Тож, турбуємось про тих, хто найбільше цього потребує, та підтримуємо один одного. Це саме те, що потрібно у ці складні часи. Саме взаємодопомога та єдність наближають нас до найбажанішої мети перемоги, а вона, ми впевнені, не за горами. Наші журналісти вийшли на вулиці Нікополя і запитали у місцевих жителів, як вони відзначатимуть перемогу України. Відповіді почуємо просто зараз. Ну як будемо святкувати? Будемо святкувати, шашлик будемо жарити. Дітей соберемо, внуків соберемо. Дуже-дуже чекаємо перемогу, звісно, звісно. Як будете святкувати її? От є якісь плани, бажання, мрії? Будемо дуже святкувати, щоб весь світ чув, як ми святкуємо нашу перемогу. І дуже хочеться, щоб хлопці наші перемогли і швидше нас освободили, щоб сім'ї всі були разом, всі поїжджалися додому. Піду, закажу собі торт, сяду з чаєм, чашку торта і чашку кофе чи чая. І 100 грам потягну за перемогу. Хотілося б зібратися з усіма друзями, тому що хтось воює, хтось уїхав. Тому хотілося, щоб всі місця приїхали, всі місця зібрались, посиділи, прочувствували цей момент, що воно нарешті наступило. Я думаю, саме найважливіше побачитись з тими рідними, які ми давно не бачимо, не бачились, тому що кожен день ми не знаємо, ми почуємо голос. Телефон і навіть дзвінок, не говорячи, що в очі друг друга побачимо. Щоб швидше закінчилася ця війна і відпразднувати свої 70-ліття. Стіл накриємо, поїдемо, мабуть, на море, десь отут, рядом у нас, десь на вилазку поїдемо. Ну, то обов'язково флаг український. І будемо празднувати. Я впевнений, що перемога буде обов'язково. Привітаю друзів в першу чергу. Ось також з найближчими вип'ю кави. В родинному колі, друзі, родинне коло і, мабуть, м'ясо, шашличок. І все, більше нічого не треба. Хочу, щоб всі були живі, здорові і разом.
На сьогодні це вся інформація. Просимо вас бути обережними та уважними. Дбайте про власну безпеку, уникайте відкритих територій та місць скупчення людей. Під час повітряної тривоги перебувайте в укритті або дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.